Привіт, друзі! Зіркові новини! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь. Ми починаємо. Лідер гурту Оторвальд Євген Галич розкрив публіці свою боротьбу зі своїм здоров'ям. 39-річний артист з Білої церкви зізнався, що користується послугами психіатра через свої проблеми з психологічного характеру, які виникли після війни. Він також розповів, що раніше вживав алкоголь та наркотики. Я займаюся з психіатром, лікуюся. У мене проблеми психологічного характеру після війни. Я постійно займаюся з лікарями останні півроку. Так, звичайно, відповів Галич на запитання про вживання антидепресантів. Я дуже боявся йти в терапію. Для мене це було важко усвідомити, що мені потрібна допомога. я довів себе до того, що я не пам'ятав днів свого життя через те, що я вживав колосальну кількість алкоголю і наркотиків. Це робило тільки гірше. А мені здавалося, що це мені допомагає. А що ви думаєте з цього приводу? Ставте лайк та пишіть свої думки в коментарях. На жаль, алкоголь і наркотики лише погіршували стан Євгена однак, після лікування він схуд на 6 кілограмів і знову може зосередитися на музиці, готуючи свій новий альбом. Це відверте зізнання артиста є важливим кроком у світлі популяризації теми психологічного здоров'я і може спонукати інших людей звернутися за допомогою, якщо вони стикаються зі схожими проблемами. Розказав співакі про ментальні та не тільки проблеми. Я займаюся з психіатром, лікуюся. в мене проблема психологічного характеру після війни. Я займаюся з лікарями останні півроку. Женя також додав, що вживає антидепресанти. Я дуже сильно боявся йти в терапію. Для мене це було важко усвідомити, що мені потрібна допомога. Я здовів себе до того, що не пам'ятав декілька днів свого життя через те, що вживав колосальну кількість алкоголю і наркотиків. Згадав своє минуле галич. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш телеграм-канал та Тікток. Почуємося.